Харківська лісова мафія, військовий союз ОПЗЖ і «Слуг народу». Харківська лісова мафія використовує, як ви вже певно зрозуміли, українські ліси з метою власного збагачення. Екс-регіонали, які до війни виїхали з України, Шенцев і Мураєв, контролюють бізнес-складову. А правляча партія «Слуг народу» повністю контролює державну лісову галузь, обласні адміністрації та правоохоронців. Регіонали ОПЗЖшники відповідають за бізнес-процеси, а «Слуги» – за адміністративні. Екс-нардеп від ОПЗЖ, партії регіонів та опозиційного блоку. А ось господарську діяльність взяв на себе інший мафіон. Озі Лісняк, голова кримінської ОЗУ, що роками грабували ліса Луганщини і лісгоспи підконтрольні Шенцеву. Наприклад, Ізюмський декорував підконтрольне Лисенко. Таким чином, підприємства бізнес-партнерів Шенцева, Якименка, Лісняка і групі Мураєва, Чагаровського, Шахова за домовленістю з Боговцем за контролем Лисенка і Склярова фактично надано статус монополістів на Держлісгоспи.